Майдану представили новий кабмін, футболу не буде, і капітан Коста Конкордія повернувся на судно. У студії з новинами Анна Панова. Вітаю вас. 30 активістів постраждали у сутичках у Криму. Із травмами люди звернулися до медиків. Троє вкрай тяжкі. Один літній чоловік помер під час мітингу від серцевого нападу. Вчора біля Верховної Ради автономії між проросійськими активістами і кримськими татарами відбулося протистояння. Одні виступали за відділення півострова від України, інші – за збереження цілісності держави. Далі докладно. Ще напередодні проросійські активісти закликали кримчан прийти на площу перед Верховною Радою, щоб змусити депутатів провести позачергову сесію і на ній прийняти рішення не визнавати владу і відокремитися від України. Проте зранку на площі зібралося більше 5 тисяч кримських татар захищати територіальну цілісність України. Ми самі у себе на родині розберемося і зі статусом, і зі всіми тими проблемами, які є сьогодні в Україні. Крим є основна частина України. Ми говоримо об цьому. Деякий час обидва табори, і проросійські активісти, і кримські татари утримували свої позиції. Між ними – кордони міліції. Під російські триколори стало прибувати підкріплення. Людей автобусами привезли з Севастополя. Зчинилося невелике хвилювання. Заспокоювати проросійський мітинг довелось його ж лідерові. Друзі, на небі терпіння. Фракція партії регіонів, яка якоби має зібратися в 2 години дня. Посмотрим, яка буде ситуація. Независимо от этого, мы не выступаем инструментом в чьих-то руках. И хотим одного, чтобы мы жили друг с другом по соседству, здоровались и улыбались друг другу. Весь цей час в кулуарах йшли переговори. Багато депутатів намагалися переконати спікера Володимира Константинова, що зараз не час приймати гучні рішення. Проте за кілька годин регіонали на чолі зі своїм спікером відкрили сесію. Кворуму немає. В залі зареєстрировано 49 чоловік. Значить, у мене є пропозиція. В зв'язку з тим, що багато наші колеги, в зв'язку з створившоюся ситуацією, не можуть добратися сюди, в парламент, знаходяться зараз в окрузі, перенесіть пленарне засідання на 1 час. Новина про перерву розлютила мітингувальників з обох сторін. Проросійські активісти почали тіснити татар. Не обійшлося без бійок. Міліція була безсила, охороняла лише входи до парламенту. В результаті кримські татари все-таки відтіснили проросійських активістів з площі. І частина мітингувальників навіть увірвалася всередину будівлі парламенту. Щоправда, до бійки не дійшло. Спікер Верховної Ради Криму Володимир Константинов заявив, в таких умовах продовжувати роботу парламент не може, і закрив позачергову сесію. Ольга Коростельова, Максим Кошелєв, Віталій Зятковський, телеканал Інтер, Крим. На події у Криму вже є реакція Генпрокуратури. Там відкрили кримінальне провадження за фактом проявів сепаратизму на півострові. Про це напередодні повідомив ВО генпрокурора Олег Махніцький. Зважаючи на ситуацію в Автономній Республіці Крим, місті Севастополі та деяких регіонах, де лунають заклики щодо відокремлення від України і порушення територіальної цілісності держави, мною вчора також надано доручення прокурорам регіонів щодо забезпечення належного реагування на такі факти, аж до притягнення винних до кримінальної відповідальності. Також у Генпрокуратурі планують поновити кримінальну справу проти Олександра Попова та Володимира Сивковича. Колишніх голову КМДА та секретаря Ради нацбезпеки звинувачували у силовому розгоні демонстрантів на Майдані Незалежності 30 листопада. У справі разом із високопосадовцями проходили екс-начальник столичної міліції Валерій Куряк та його заступник Петро Федчук. За словами керівника ГПУ Олега Махніцького, днями їм мають знову висунути обвинувачення. Черкаські автомайданівці навідалися на дачу депутата від партії регіонів Володимира Олійника. Ані самого законотворця, ані охорони там не було. Активісти зайшли без перешкод. Територія у кілька гектарів на березі Дніпра, будинок більше схожий на палац. Довкола двометрова огорожа, нею перекриті навіть підходи до води. Всередину помешкання активісти не потрапили, лише прогулялися подвір'я. На пам'ять про свій візит лишили ось такі плакати. Сусіди візиту автомайданівців та журналістів зраділи і наскаржилися на законотворця. На мою 1000 гривень, я їм казала, як сусіду, кажу, ти мені виділи в Верховній Раді 1000 гривень пенсії за мої 31 рік стажу. От, то в мене тільки є те, що в мене є.
Якщо, значить, ти получаєш на рівні мене, наприклад, так? От, або хоча б ну, хай, трохи більше, то ти не міг цього збудувати. Откуда воно йшло? Откуда? То, що має, та й має. Оце його слова. Нацбанк України не буде запроваджувати мораторій на зняття депозитів. У прес-службі спростували чутки, які напередодні з'явилися у ЗМІ. У відомстві зазначили, ситуація на грошовому та валютному ринках України під контролем. До кінця тижня Нацбанк планує оприлюднити антикризову програму і запропонувати заходи зі стабілізації української валюти. Напередодні долар подолав історичний максимум. На момент закриття торгів на міжбанку він коштував 10 гривень 50 копійок. Чи правда, в обмінниках учора курс був 9,95. За словами голови НБУ Степана Кубіва, Україна розраховує також на допомогу МВФ. Представників фонду чекають в Україні найближчими днями. Основним пунктом залишається це захистити кожен вклад, кожну гривню українця, громадянина України, який доручив нам. 22 найбільші банки України з задоволенням, незважаючи на найближчий час, будуть організовані для дискусійних принципів і основ, які методи, технології ми будемо використовувати в кризовий період. Держдепартамент США посилює охорону свого посольства у Києві. За словами прес-секретаря Держдепу Джен Псакі, до охорони посольства залучать морських піхотинців. Тим часом у Вашингтоні очікують якнайшвидшого формування уряду в Україні і виступають за збереження цілісності країни. Далі усі подробиці. Політична ситуація в Україні та фінансова допомога їй стали головними темами переговорів світових політиків. Цьому присвятили зустріч глава Держдепу США Джон Керрі і міністр закордонних справ Великої Британії Вільям Хейк. Обидва переконані, важливо, щоб допомога країні надходила як від Заходу, так і від Росії. Це не грає з сумою з багатьма нулями, це не Захід проти Сходу, не Росія проти США. Головне – український народ, який обирає своє майбутнє. Ми хочемо працювати з Росією та іншими країнами, з усіма, хто зацікавлений у мирному майбутньому для усіх нас. І США, і Велика Британія заявили, підтримують Україну на шляху фінансового становлення. Мова йде про кредит МВФ. Там готові продовжити співпрацю, але поки що не розуміють, з ким вести переговори у Києві. Очільник британської дипломатії зустрінеться з представниками фонду у Вашингтоні. Важливо, щоб Україна виконала умови фінансової допомоги. Для цього потрібні реформи, боротьба з корупцією. Обидва політика також підкреслили важливість збереження цілісності держави та формування нового уряду. Це одна з умов отримання Україною фінансової допомоги, заявив заступник держсекретаря США Вільям Бернс, який прибув напередодні у Київ. Він провів переговори з опозицією, зустрівся з представниками ЄС і ООН. На всіх зустрічах я підкреслював необхідність термінового формування багатопартійного технічного уряду, де будуть представлені всі регіони України. Щойно його створять, ми і наші міжнародні партнери зможемо почати реально допомагати Україні. Вільям Бернс також заявив, що до Києва прилетіла група економістів з Білого Дому і Мінфіну США. Вони вже зустрілися з представниками українських банків, Міністерства фінансів та представниками МВФ. Надія Дерманська, Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу Інтер, Вашингтон. Сирійська армія вбила 175 ісламських опозиційних бойовиків. Їхні тіла знайшли на околиці Дамаска. Серед загиблих здебільшого громадяни Саудівської Аравії, Катару та Чечні. Вони потрапили у засідку, влаштовану урядовими військами. Ісламісти боролися проти режиму Башара Асада. Громадянська війна між прихильниками лідера і бойовиками опозиції триває вже 3 роки. За цей час загинули більше 100 000 людей. Сутички на вулицях Лондона. Біля Центрального кримінального суду відбувся неспокійний мітинг ультраправих. Вони вигукували «Мусульманські вбивці на наших вулицях». Поліції довелося вгамовувати надто гарячих протестувальників. У залі суду саме оголошували вирок 2 мігрантам-мусульманам, що серед білого дня зарізали британського солдата Лі Рігбі. Майкл Адеболаджо отримав довічне ув'язнення без права оскарження. Це найсуворіше із можливих покарань, які дозволили у Великій Британії лише минулого тижня. Його співучасник Майкл Адебовел проведе у в'язниці щонайменше 45 років.
В очікуванні вироку сьогодні суд Гановера винесе рішення у справі колишнього президента Німеччини Крістіана Вульфа. Політика звинувачують у зловживанні службовим становищем. Йдеться про отримання вигоди на суму 719 євро. Із подробицями наш кореспондент Тетяна Логунова. Це кадри з фільму, який вийшов у прайм-таймі одного з німецьких каналів два дні тому. Назва – відставка, жанр – політичний детектив. Усі герої та події реальні. Це видовищна афера, за якою спостерігала вся країна. Такого в історії Німеччини ще не було. Лютий 2012-го президент країни Крістіан Вульф оголошує про відставку через звинувачення у корупції. Події останніх днів свідчать, довіра до мене суттєво впала, а відповідно і ефективність моєї роботи. Через це я вважаю неможливим обіймати посаду президента. Я йду і звільняю місце для наступника. Політичну кар'єру Вульфа поховали журналісти таблоїду «Більд». Вони опублікували сенсаційний матеріал про минулі гріхи президента. Нібито Вульф, працюючи на посаді прем'єра Нижньої Саксонії, зловживав службовим становищем. Брав у друзів пільгові кредити, відпочивав за їх рахунок, чужим коштом видавав книги. Через гучний скандал Вульф пішов з посади президента і одразу під суд. Політику пропонували сплатити штраф і закрити справу. Він відмовився, щоб відстояти своє ім'я. Це не найлегший день, але я впевнений, що зможу виправдатися. З усіх звинувачень на адресу екс-президента суд погодився розглянути лише одне. Йдеться про отримання вигоди на суму 719 євро. Це вартість номера в готелі Мюнхена і розкішної вечері. Жили і ласували Вульф з дружиною. А рахунок замість них сплатив друг родини, відомий кінопродюсер. На знак подяки Вульф допоміг другові знайти спонсорів для зйомок його нового фільму. Слухання тривали майже 4 місяці. Адвокати впевнені у перемозі. Вердикт може бути тільки один – виправдання. Вирок оголосять сьогодні по обіді. Яким би не був вирок суду, сюди до палацу Бельв'ю Крістіан Вульф вже не повернеться. Тут вже давно хазяйнує новий глава держави Йоахім Гаук. А президент колишній планує зайнятися адвокатською діяльністю, якщо, звісно, його виправдають. Тетяна Логунова, Геннадій Нікеєнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Екс-капітан Коста Конкордія повернувся на сумнозвісний лайнер через 2 роки після трагедії. Відвідати підняте судно Франческо Скеттіно дозволила прокуратура італійського міста Гросето. Там проходить засідання у справі про катастрофу. Колишній капітан разом із експертами піднявся на борт, щоб вивчити аварійний генератор, який, за його словами, відмовив під час аварії. Франческо Скеттіно наразі єдиний підозрюваний у цій гучній справі. Йому закидають недбальство, ненавмисне вбивство і втечу під час рятувального операції. Круїзний лайнер «Коста Конкордія» затонув у січні 2012-го поблизу італійського острова Джильо. На борту було більше 4 тисяч пасажирів і членів екіпажу, 32 людини загинули. Поповнення у королівській родині. У Швеції оголосили про народження маленької принцеси. Молодша донька короля 6 днів тому народила дівчинку. Її майже одразу показали світові. Охрестили новонароджену як Леонор Ліліан Марія. Вона не претендуватиме на трон, адже її мама, принцеса Мадлен, вийшла заміж за простолюдина. До того ж, громадянина США, де пара й проживає. Ми називатимемо внучку принцеса Леонор, а титул їй надамо – її високість герцогиня Готландська. Зичу нашій маленькій онуці усього найкращого. Невтішні новини для прихильників українського футболу. Через нестабільну ситуацію матчі чемпіонату України перенесли. Напередодні до Федерації футболу надійшов лист від МВС з проханням відкласти старти весняної частини змагань прем'єр-ліги. На коли – поки що невідомо. 19-й тур чемпіонату України мав розпочатися уже завтра. Запорізький «Металург» на своєму полі повинен був зустрітися із Ужгородською «Говерлою». А 2 березня у Києві мав відбутися один із центральних матчів чемпіонату – «Динамо Шахтар». І наразі все. Більше новин чекайте у випуску о 7:30. Розпочинайте свій день із «Інтером». Далі у нас програма «Ранок». Ось що вам розкажуть та покажуть.